Коли народилася українська державність та до чого тут древні цивілізації? За розшифровками Кефішина, держава на території України існувала багато тисяч років тому, ще до трипільської культури. Невже українська держава існувала ще в 7-му тисячолітті до нашої ери? Науковці до таких тверджень ставляться дуже скептично. Історичні провокації та невідомі факти у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта». Вітаю, ваше шановне товариство. Сучасна версія української державності бере відлік з 1991 року. А ось питань більш давньої української історії точаться жорсткі ідеологічні баталії. Одні виводять історію української держави з часів Богдана Хмельницького, інші заглиблюють її до часів Росії. Коли ж насправді з'явились перші держави на території сучасної України? Дивіться далі. У часи найбільшої могутності ця держава простягалася від Балтійського моря на півночі до Чорного на півдні, від Вісли на заході і до Таманського півострова на сході. Михайло Грушевський писав, що саме Київська Русь стала першою формою української державності. Скажімо, кожна держава, зрозуміло, має гімн, так, герб, прапор, але це зовнішні ознаки. Кожна держава має кордони. От. Держава відрізняється від країни тим, що має суверенну владу. Країна може бути поневолена, у неї немає суверенітету, немає влади. У держави така влада є, держава володіє суверенітетом. Проте Валерій Бебик готовий спростувати думки істориків про те, що першим державним утворенням на території України була Київська Русь. Для цього професор вирушає в експедицію до Запорізької області, де знаходиться один з найдавніших храмових комплексів планети – Кам'яна могила. Тут знаходяться рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались, хозяйство, быт, ну и различные мифологические представления людей того времени. Малюнки, знайдені у печерах храму, нібито підтверджують існування протодержав на території України ще в 9-му тисячолітті до нашої ери. За розшифровками Кефішина, держава на території України існувала багато тисяч років тому, ще до трипільської культури. Власне, напевно, вона, ця держава, дала початок трипільській культурі. Кефішин вважає, що він розшифрував угоду, міждержавну угоду між Аратою та Чатал-Гаюк, державою, яка існувала в так званій Троаді, на території сучасної Туреччини. Ця міждержавна угода начебто була викарбована на одній з брил кам'яної могили. І той самий текст було відтворено в храмі Матері Сущого в Туреччині ще 6200 року до нашої ери. Ці написи є документальним підтвердженням існування держави на території України в 7-му тисячолітті до нашої ери, певен професор. Шумеролог Анатолій Кефішин у печерах кам'яної могили знайшов навіть згадки про так званого царя та якесь народне зібрання. Кефішин говорить о существовании письменности еще в палеоліті. Ну, с точки зрения современной истории и археологии, это недопустимо. Пока его работа не признана академическими, учеными академического направления, это как версия, как гипотеза, которая должна быть еще подтверждена. Валерій Бебик намагається довести, що перші протодержавні утворення у стародавньому світі з'являються через декілька тисяч років після створення перших держав на території прадавньої України. Науковці до таких тверджень ставляться дуже скептично. А коли говорити про українську державу, то
вважають, що от Київська Русь чи просто Русь була українською державою. Проте, на думку професора, вже в 5-му тисячолітті до нашої ери на території України існував єдиний народно-господарський комплекс, об'єднаний спільним кордоном. І столицею цієї давньої української держави, ймовірно, був храм Кам'яна Могила. Начебто на кам'яних брилах храму викарбувано і карту річок України, яка датується 5-м тисячоліттям до нашої ери. Чи мали трипільці свою державу та звідки насправді походить назва Україна? Дивіться далі. Загадкова цивілізація, що розкинулася від Дніпра й до Карпат, від Полісся до Балканського півострова. Трипільська цивілізація набула найбільшого розквіту між 5500 та 2750 роками до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії. Городища та села трипільців розташовувалися здебільшого в низинах біля річок. Житла будували у вигляді заглиблених землянок або напівземлянок. Будинки були як одноповерхові, так і двоповерхові. Кажуть, що в двоповерхових проживали декілька родин. Взимку на першому поверсі тримали худобу і займалися ремеслами, а другий поверх вважався для відпочинку. Вікна теж були дивовижними на зразок ілюмінаторів. І розповідають, що були навіть маленькі алтарики, це як прототип їхньої будівлі, макет, в які переселялась душа їхньої будівлі, коли приспалювані поселені. Пам'ятки трипільської культури свідчать про високий рівень розвитку тогочасного суспільства, яке, ймовірно, вже мало свої протодержавні утворення. Трипільські міста налічували по 30-40 тисяч жителів. Ну, хтось же мав керувати такими великими масами людей? Очевидно, що трипільці мали свою форму державного управління. До речі, санскритське слово «дайргява» – трипільського походження. Воно означає той, хто володіє землею на великій відстані, тобто держава. Валерій Бебек посилається на археолога Віктора Клочка, котрий висунув теорію про те, що трипільська цивілізація є материнською по відношенню до археологічних культур Анатолії, Середземномор'я та Близького Сходу. Площа поселень досягає 200, навіть 300 гектарів. Це означає, що в них могло проживати до 10-15 тисяч людей, що за мірками того часу це фактично найбільше поселення на європейському континенті. Не в світі, бо, скажімо, у Месопотамії в той час були поселення і більших розмірів, і з більшим населенням, а для Європи це було щось. За версією професора Бебека, практично всі боги і герої Елади жили в українському Причорномор'ї і мали трипільське та скіфське походження. Тож, можливо, справжня Елада знаходилась в українському Криму та інших південних регіонах України. Та й саме слово «античний», можливо, походить від назви племені антів, яке проживало на території сучасної України. Хмельниччина була все-таки великим етапом в поході українського народу, українських мас до своїх соціальних, політичних, культурних і національних ідеалів. Від Хмельниччини веде свій початок нове українське життя, і Хмельницький, як головний потрясатель, зістанеться героєм української історії. Михайло Грушевський. Відновлення інтересу до постаті Богдана Хмельницького у сучасні скрутні для України часи цілком зрозуміле. Подорож машиною часу в добу Хмельниччини здійснюється на зйомках вітчизняного кінофільму «Гетьман». Ми знімаємо фільм «Гетьман» в самі тяжкі часи для України. І в ті часи вони якось повторюються. В ті 350 років тому такі ж самі були часи для України. І зараз воно, наше сьогодення, воно перегукується з тими часами, коли першу незалежність отримала Україна на чолі з Богданом Хмельницьким. Ставлення істориків до постаті гетьмана неоднозначне. Постать Богдана Хмельницького стала доленосною для української державності. Перемога над поляками відновила тисячолітню державність України. Проте козацька держава підписала собі смертний вирок, погодившись на протекторат московського царя
який фактично знищив незалежність України. Богдан Хмельницький у фільмі постає звичайною людиною з власними переживаннями та протиріччями. Тому оцінювати його політичні кроки необхідно з огляду на проблеми того часу, певні автори фільму. Він бачив, що розірвуть Україну на шмаття. І він вирішив тоді все ж таки піти під протекторат Москви. І цю Переяславську раду. Угоду цю заключив. Але по цій угоді я все перечитав. Я не знаю, була вона насправді ця угода, але я перечитав у літописах цю угоду. У нього була повна самостійність у Богдана Хмельницького. Він мав з царем московським Олексієм Михайловичем тільки воєнну угоду. Історія української державності – це історія визвольної боротьби. Боротьби за свою землю, за свою мову, за право називатися незалежною державою. Раз-пораз ми намагалися відновити свою державність. Це нам вдалося на кілька років за час гетьманування Богдана Хмельницького. Потім знову потрапили під російську імперію і вдалося відновити свою державність тільки в 1917 році Українська Народна Республіка. От після четвертого універсалу фактично була незалежною. Україна – це не окраїна, як пишуть росіяни, і не креси, як вважають поляки. Відомий санскритолог Василь Кобилюк звертає увагу на те, що в арійських ведах боги Шива і Рудра мають епітети «Угра», що означає «могутній», «суворий». І саме це слово начебто стало основою для назви держави Україна. Тож, як бачимо, історія нашої державності сягає в глибини тисячоліть. І нині ми спостерігаємо новий етап боротьби за її утвердження. Сучасні події в Україні підтверджують тезу про те, що в усі часи потрібно боротися за свою землю, свою культуру і мову. І ця боротьба буде успішною, якщо на чолі держави буде стояти патріотична і професійна еліта, яка ставитиме інтереси суспільства вище за свої власні інтереси. Слава Україні!